Можливо, двійне перехресне утеплення мансарда переріг наступний. Один перехресний слой над кроквами, це погане рішення. Основний між кроквами, перехресний і знутрішній. Значить, дивіться, Сергію, якщо робити, то два перехресних ізнутрі. Це зв'язано з тим, що якщо ви будете робити перехресне утеплення на даху, то бруски будуть стояти поперек тому, як вода буде текти. Розумієте? Ну, тому що плівка, вона повинна трошки провисати. Трошки. І ви не можете її натягти, як струну. Її зимою просто розірве. Тому вона трошки провисає. От із-за цього поперек стропил не можна нічого класти. Ну, не можна. Не кладіть. Тому якщо хочете перехресне утеплення, двойне, так, можна крокви чуть-чуть підняти відмітку даху, тобто дати більше простору знутри і вовнутр зробити два перехресних утеплення. І все, і буде нормально. Да, так робиться. Немає переваги у цьому. Це, скажімо так, іноді хлопці, коли не розуміють, які процеси проходять на даху, то вони так роблять. Але не треба так робити.